Середа, 11 жовтня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Добрий вечір, в студії працює Наталя Приходько. І спочатку коротко основні теми випуску. 9 дорослих та 5 дітей. На Миколаївщині зафіксували 16 випадків захворювання на кір. Проте спалаху цієї інфекційної хвороби немає, наголошують медики. Альтернативна енергетика та нові технології. Ціль нашого сьогоднішнього мероприятия, як говориться, систематизировать знания участников о современных трендах в энергетике. У Миколаєві говорили про основні зміни та тенденції розвитку в енергетиці. Нове ім'я для залізного робота-велетня. В Фейсбуке дуже легко і просто, швидко ми об'явили конкурс на лучше ім'я. Не ожидали, що буде достатньо багато, більше полусотні варіантів. Відтепер арт-об'єкт у Кульбакіному має назву «Микотрон». Новий реабілітаційний центр для учасників АТО запрацював у Миколаєві. Сучасний кабінет для психологічної та фізичної реабілітації лікарі обладнали власним коштом. Большей части участников АТО есть определенные синдромы, с которыми нужно бороться и помогать им. Отже, сьогодні у Верховній Раді України зареєстрували проект постанови про дострокове припинення повноважень Миколаївської міської ради та призначення позачергових виборів. Ініціювали подання документу народні депутати Віктор Кривенко та Павло Кишкар, представники фракції БПП. У проєкті постанови зазначено, що позачергові вибори повинні відбутися 4 березня 2018 року. Напередодні голова облдержадміністрації Олексій Савченко заявив, що після опрацювання усіх юридичних моментів зі спеціалістами теж мав намір звернутися до Верховної Ради з поданням про розпуск органу місцевого самоврядування. Нагадаємо, 5 жовтня депутати міськради на позачерговій сесії ухвалили рішення про дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Сінкевича. Ця подія викликала неоднозначну реакцію городян. І до інших тем, спалаху кору на Миколаївщині немає, звітують медики. Втім, зафіксовано 16 випадків захворювання, серед них 5 – це діти. Рівень захворювання на кір серед жителів Миколаївської області нижчий середнього по Україні. Отже, про спалах не йдеться. В той же час медики наголошують, є тенденція до збільшення. Тільки понад 65% населення щеплені від інфекційної хвороби. Задача наша – це виявити непривітне населення і в більшій степені дітей. Ми просмотрели, ну, практически медики просмотрели все по формам каждого ребенка, посмотрели, кто не привит вообще, эти дети в первую очередь пойдут на вакцинацию, и кто по плану должен получать вторую прививку старше 6 лет, кто не получил, те тоже должны будут привиться. Основним способом профілактики є вакцинація, яка і забезпечує захист від кору, кажуть лікарі. На сьогодні Миколаївщина отримала близько 25 тисяч доз. Ми отримали достатньо кількість вакцини. Вакцина розвезена во всі лічебні учреждения міста і області. І повністю є можливість прийти і привити свого дитину проти кору. Кір – це інфекційна хвороба, збудником якої є вірус. Найчастіше хворіють діти без щеплень, які відвідують дитсадки та школи. Починається, як звичайна вірусна інфекція – кашель, насморк, підвищена температура. За декілька днів з'являються крапкові висипання. 100% підтвердженням того, що людина захворіла на кір, є лабораторні дослідження. Я закликаю батьків до того, щоб перш ніж ви зробили щеплення, вас оглянув лікар. Звичайно, якщо дитина хвора, то щеплення треба відтермінувати, але є такі випадки, коли необхідно нагально робити щеплення, тому що, на жаль, любе захворювання, в тому числі кір, воно може закінчитись трагічно для дитини. Нині на сайті Міністерства охорони здоров'я України розміщено інформацію щодо наявності вакцин у регіонах та календар профілактичних щеплень. Наталя Приходько, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка у районі проведення антитерористичної операції не зазнала суттєвих змін. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України. При цьому фокусують активність на Луганському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ввечері окупанти 4 рази з різних видів великокаліберної зброї гатили по опорних пунктах біля Новоолександрівки.
Наші військові жорстко відповідали противнику з піхотного озброєння. У результаті цього протистояння близько 18-ї години отримав поранення один наш боєць. Крім того, під ворожим вогнем ввечері опинилися захисники трьох ізбинки. На Донецькому напрямку кількість вогневих провокацій дещо зменшилася. Проте і тут бойовики повністю не дотримувалися режиму тиші. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. У результаті бойових дій четверо наших військових отримали поранення. Тим часом міністр оборони України Степан Полторак, відвідуючи міжнародну виставку «Зброя та безпека 2017», заявив, що бюджет армії наступного року має збільшитись. 17-й рік ми отримали бюджет 69 мільярдів, на 18-й рік попередньо бюджет буде значно збільшений. І саме головне в цьому плануванні бюджету на наступний рік є те, що ми плануємо значно збільшити фінансовий ресурс на модернізацію і закупку нової техніки, і не тільки української. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час у Міноборони розробили спеціальний комплекс тренувань для військовослужбовців. Окрім вправ з фізичної підготовки, у курсі є і тактична та гірська підготовки. Далі наші колеги з військового телебачення. У сучасному бою бійцям у багатокілограмовому спорядженні доводиться багато рухатися, часто і швидко змінювати позиції, переносити вантажі. Відтак, звичні фізичні вправи вже не забезпечують потрібного рівня витривалості й сили. Нові виклики диктують нові вимоги. Це колективні дії підрозділів, розрахунків. Тому що війна показала, що дії підрозділів повинні бути згуртовані, вони повинні взаємозаміняти військовослужбовці один одного. Тому ми сьогодні вирівнюємо рівень підготовки військовослужбовців, щоб вони могли діяти у складі підрозділів. На Львівщині впродовж тижня фахівці обмінювалися передовим досвідом вдосконалення фізичної підготовки військовослужбовців. Однією з новинок стала бойова армійська система «Барс», яку нині активно впроваджують у вітчизняному війську. Це комплексна система підготовки військовослужбовців, в яку входить тактична підготовка, гірська підготовка, тактична медицина, спеціальна фізична підготовка, рукопашний бій. БАРС будуть використовувати під час загальновійськової підготовки всіх військовослужбовців. Окремим питанням є організація фізичної підготовки в частинах, які виконують завдання на лінії бойового зіткнення. Спортивні зали, контейнери, де можна їх розгортувати і проводити заняття місців на полігонах, місцях, де навіть ведуться підготовка особового складу в другому ешелоні наших військ у зоні виконання бойових завдань. Новітні тренажерні комплекси замінять саморобні спортивні майданчики і дадуть можливість бійцям ефективно відновлювати фізичний стан. Приміром, снайперам, які знаходяться без руху протягом десятків годин. Уже сьогодні українських бійців готують із використанням новітніх смуг перешкод та кросфіту, практикуються системи виживання воїна. Тож у найближчому майбутньому рівень фізичної готовності українських військових має вийти на принципово новий рівень. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Олександр Візгін, військове телебачення. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. МАФи – малі архітектурні форми для більшості міст нині є однією з найбільш актуальних та болючих тем у взаємовідносинах між приватними підприємцями та міською владою. Про те, що робити, коли перші готові узаконити свій бізнес, а чиновники відмовляють у цьому. Наші журналісти вирішили розібратись у ситуації, що склалась. Віталій Кошель – приватний підприємець. Своє торгове місце напроти автовокзалу відкрив ще у 2007 році. Проте після 2011-го, як не намагався продовжити дозвіл або сервітути, а потім узаконити свій бізнес, міська влада відмовляла йому. Ми ж не хочемо не платити, ми платимо налогову, ми в пенсіони, везде платимо. Так же само ми хочемо платити і в місті, і щоб стояти. Ми построїмо красиво, ми зробимо красиві об'єкти. Благоустроїмо, лавочки поставимо. Треба буде, лавочки поставимо. Ну, тобто це не проблема, це все, тільки треба з нами спілкуватися. І так не тільки з Віталієм. Ігор Сорока також приватний підприємець. Свій бізнес розгорнув ще 6 років тому. Проте, як тільки захотів продовжити документи, його почали ігнорувати. Мовляв, у нас наказ демонтувати і крапка.
Я не против платить в казну района, в казну города. Просто дайте разрешение на торговлю и все. Я буду платить. Я не против работать законно. Но я против коррупции. Я против того, чтобы занести деньги кому-то, и мне дали эти документы. Просто так. Я готов стоять в очереди. Я готов создать какой-то проект там, в Министерстве архитектуры. Я готов на это. Я готов работать законно. Но не дают. Підприємці неодноразово звертались до Олександра Сінкевича, проте візити щоразу переносили на невизначений термін. Прокоментувати ситуацію з підприємцями наша редакція попросила Андрія Єрмолаєва, директора департаменту протидії корупції міськради. Він зазначив, що у 2011 році змінили законодавство, тож зараз ці споруди, про які йде мова, є незаконними. Если какие-то и были попытки подавать документы, то, наверное, им как отказывали, потому что эти строения там нарушают какие-то определенные архитектурные нормы. Людей, конечно, жалко, но как бы вы поймите, что некоторые вещи мы обязаны выполнять, что это такой закон. Там нельзя стоять. Поэтому я охотно понимаю администрацию, которой был выписан акт на демонтаж, и они должны его выполнять. То есть, если бы оно как бы было поручено нам, мы точно так же бы это делали. Тож підприємцям порадили зібрати всі необхідні документи, звернутися до управління архітектури та перенести свій бізнес до іншого місця і вже там його узаконити. Євгенія Голубова, Олександр Попов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Альтернативна енергетика та нові технології. У Миколаєві відбулася конференція для представників бізнесу із кількох регіонів країни. Яку інформацію отримали учасники зустрічі? Далі у сюжеті. Це вже третя зустріч для бізнесменів, організована Миколаївським центром підтримки бізнесу за участі Європейського банку реконструкції та розвитку. Цель нашого сьогоднішнього мероприятия, як говориться, систематизувати знання учасників о сучасних трендах в енергетиці, о тих найбільш передових технологіях, які сьогодні внедряються во всьому світі, показати перспективи цього бізнесу. Акцент зустрічі – практичне впровадження альтернативної енергії та енергозберігаючих технологій. Бізнес-результати після внедрення таких енергозберігаючих технологій, вони дуже швидко проявляються. Це виражається в економії там, на 5-7% електроенергії, наприклад, при встановленні альтернативних істочників. Да? Це виражається в економії розходів, наприклад, на виброси, на сточні води. Тобто є багато факторів, які напрямую відражаються на економіці, підприємстві, на бюджеті. Актуальну інформацію щодо сучасної структури, основних змін і тенденцій розвитку у світовій енергетиці за останні 5 років представив старший радник з питань енергетики та стратегічного менеджменту Європейського банку реконструкції та розвитку Джордж Сейл. Україна стала готовою для того, щоб приєднатися до цього напрямку. Зараз йде повна зміна, повна реновація промисловості в країні, і треба розбудити людей, треба розбудити галузі промисловості, щоб вони цим починали. Окремо були представлені приклади успішних історій від українських підприємців. А наостанок спікери проаналізували можливості та потреби півдня України у цьому напрямку. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І під час святкування Дня міста Миколаївський тепловозоремонтний завод представив залізного робота «Велетня», а згодом адміністрація підприємства оголосила конкурс на кращу назву для витвору зварювального мистецтва, де зараз перебуває експонат із новим ім'ям, знає Ганна Бадіна. Після свят цей яскравий і важкуватий експонат переїхав на почесне місце біля прохідної Миколаївського тепловозоремонтного заводу, який розташований у мікрорайоні Кульбакіни. Остаточне ім'я до початку заходів дати не встигли, адже кожен залізного робота називав так, як бажав. В хлопотах предвиставочних цим ніколи було зайнятися, ми совершенно свободно і спокійно об'явили, відповідно, конкурс. По завершенню Дня міста, коли всю виставку зібрали, тепловоз наш зайняв своє місце біля прохідної заводу. І в Фейсбуці дуже легко. Легко и просто, быстро мы объявили конкурс на лучшее имя. Не ожидали, что будет достаточно много, более полусотни вариантов. Имя убирали серед трех найвлучніших вариантов – Сімотрон, Микотрон та Матроскін. Переможницею стала Катерина Вишнякова. Завдали имя, вона отримала подарунок – паровоза, але їстівного і солодкого. Робот мне очень понравился на Дні города, поэтому, конечно же, как остаться в стороне. Вот, полистала, посмотрела, какие народ варианты предлагает. Ну, родился в голове этот комментарий отправить, все.
Кажуть, в мокотрона м'який характер, а от силу його краще не перевіряти. Інколи він гарчить, димить та блимає. Дійсно, він піднімає настроєння. Тобто кожен приходить на завод, приходить, уходить, здоровається, прощається. Тому на сьогодні день це наш уже своєго роду як символ заводу. А поки мокотрон звикає до постійного місця перебування, працівники заводу вже міркують, яку частину експонату натиратимуть, аби притягти до себе вдачу. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Із спокійним серцем у цивільне життя у Миколаєві відкрили новий реабілітаційний центр для бійців, що повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Робота центру поєднує проведення психологічної та фізичної реабілітації. Один із важливих елементів лікувальної програми – спеціальна групова та індивідуальна фізкультура. Лечебная физкультура больше нужна для профилактики травм и после травм для восстановления, быстрее восстановиться. И как психологический момент, если проводишь такие занятия, быстрее восстанавливаешься и опять в строй становишься, начинаешь тренироваться в полную силу. Лікарі-реабілітологи розповідають, раніше працювали у поганих умовах, не було комфортного приміщення та медичного устаткування. Втім, ніколи не відмовляли пацієнтам. Лише за останні 2 роки вдалося ресоціалізувати понад 60 осіб. Медики сподіваються, зі створенням нового центру кількість відвідувачів збільшиться. У більшій частині учасників АТО є определені синдроми, с которыми нужно бороться и помогать им выйти в нормальную среду социальную и занять определенную нишу в нашем обществе. Почему? Потому что очень проблемно прийти оттуда, где спят на полу, на поддонах, в окопах. Сучасний кабінет для фізичної реабілітації лікарі обладнали власним коштом. Серед устаткування – дошка Євмінова, новенький масажний стіл та пристрої для прогрівання спини. Пример не только для нас, как граждан, для всех чиновников, что можно создавать в нашем городе, можно делать, и должно всегда сочетаться именно, знаете, как социально ответственная жизнь граждан нашего города. Я очень надеюсь, что этот реабилитационный центр принесет очень много пользы нашим гражданам. Реабілітологи пропонують безкоштовну допомогу не лише бійцям, що повернулися після АТО, а й їхнім родинам та переселенцям. Наразі лікарі планують створити всеукраїнську мережу подібних центрів. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Урок мужності для сотні старшокласників організували вчителі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 45. Виховний захід приурочили до святкування Дня Покрови. На відкритий урок запросили миколаївських волонтерів та ветеранів АТО. Вчителі запевняють, саме такі особистості можуть навчити молоде покоління справжньої мужності. Ми працюємо не тільки заради виконання вимог щодо реалізації концепції національно-патріотичного виховання та обласної програми військово-патріотичного виховання населення, але і щоб діти, учні, учнівська молодь свідомо ставилися до патріотизму взагалі. На уроці поіменно пригадали миколаївських бійців, що загибли під час проведення антитерористичної операції, та вшанували їх подвиг хвилиною мовчання. Своїх побратимів та життя на передовій пригадали і самі гості. Волонтери та ветерани жваво спілкувалися з дітьми, розповідаючи про бойові будні. Коли йде третій рік війна, то подорослішали всі ми. І чоловіки, і діти, але мені здається, що у них за 3 роки вже дуже багато помінялося, про це свідчать і малюнки, які вони відправляють на передову, які дуже нас підтримували завжди, і навіть не в образу волонтерам, але саме основний це груз, це саме ці малюнки дитячі, коли солдат розуміє, що він захищає. Також гості запропонували учням примірити бронежилет та каску. Серед охочих особисто відчути вагу бойового спорядження – 9-класник Славко. Хлопець був першим, хто ризикнув перевірити власну витримку. Хотів представити, що це таке, як відчувати себе військовий в АТО. Хотів почувствувати те, що вони відчувають кожен день. Достатньо тяжело. Я поставив буквально 5-7 хвилин і зрозумів, що це достатньо тяжело.
Я мог бы дольше простоять, но я понимаю, что вот военные, они и бегают в нем, и они находятся, они даже в нем вот спят, как говорили. Уроком зустрічі задоволені як самі гості, так і діти. Вчителі запевняють, подібні бесіди найкраще допомагають виховувати справжніх патріотів. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні до Миколаєва прибули учасники всеукраїнської акції «Потяг єднання України Труханівська Січ». Для гостей міста підготували спеціальну екскурсійну програму, до якої увійшли відвідування аероклубу «Ікар» та автодрому зразкової автомобільної школи в селищі Капустине. Далі Олександр Гордієнко. Всеукраїнська програма «Потяг єднання України Труханівська Січ» ініційована волонтерами та громадськими активістами. Основна мета – підтримка національної єдності. Закінчивши географічний об'їзд України, ми об'їхали, ми вже були в Миколаєві, тому ми в Миколаєві вже в третій раз. І зараз надуть тематичні потяги, і цей потяг якраз має за мету показати ще одну частинку України. Таким чином, за півтора роки це вже 9-й потяг. Учасники акції здебільшого – школярі та студенти з усієї України. Вони виїжджають з Києва і подорожують країною, популяризуючи національно-патріотичне виховання молоді. Дуже круто, тому що зараз після вже 4 потягів ти можеш проїхати в будь-яке місто і знайти дуже багато друзів, тому що ми єдинодумці. І в нас немає ніяких проблем із співіснуванням в потязі, хоча це замкнений як простір. Цього разу маршрут передбачає 10 міст. В кожному з них відбуваються презентації потужностей та досягнень товариств сприяння оборони України. Миколаївський осередок похизувався литовищем аероклубу «Ікар». Саме тут демонстрували учбово-тренувальні літаки та показові польоти професійних пілотів. Зараз ми виконували перевернутий польот, штапора, бочки, перевороти. Петли, мертві петли, ну і так далі. Мені понравилось на аеродромі. Я просто чуть увлекаюсь, как бы, самолетами і так далі. От збираюсь зробити модель, типу участвувати в соревнованнях і так далі. Після того, як хлопці та дівчата посиділи за штурвалами літаків, зробили фото з пілотами та вислухали розповіді про історію аероклубу, їх відвезли на автодром. Тут проходить от в штатному режимі отработка первоначальных часов вождения автомобилей разных категорий. Здесь мы видим, идет отработка учебного вождения категории CE, КАМАЗ с прицепом, категории C, C1, B, то есть легковые автомобили. Окрім того, що всі охочі, які дотягуються до педалей, могли спробувати себе в якості водія, для молоді підготували ще низку розважальних та пізнавальних заходів. Перша локація – це в нас буде кінологи, які, це громадська організація, яка тісно з нами співпрацює, покажуть породи собак, покажуть їм затримання. Друга локація – це в нас буде пінбол, який зараз поряд з нами розгортається. Також гості міста слухали козацькі байки, спостерігали за розкладанням артилерійської гармати, спілкувалися з інструкторами із водіння. До Миколаєва, другого міста за маршрутом, завітало близько 40 учасників акції. Але під час подорожі кількість учасників збільшується. В кожному місті бажаючі можуть долучитися до акції «Потяг єднання України Труханівська Січ». Наступний пункт призначення – місто Херсон. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця середа, 11 жовтня. Мені залишається побажати вам гарного настрою за будь-яких умов і до побачення.